Це партію регіонів почало хвилювати, що ми подаємо вранці, і тому вони в авральному порядку швидко побігли перед нами. От. Не переконаний, що це їм не дасть можливості виграти вибори. А 2 мільйони де збирали? Розкажіть. 2 мільйони чого? Можливо, за партію. Ви знаєте, у нас завжди є можливість перерахувати таку заставу, тому що ми працюємо легально і на рахунку нашої партії є безготівкові гроші. Це безготівкові гроші, які Батьківщина перерахувала не тільки за список, але ж і за мажоритарних депутатів, яких кандидатів депутати, яких ми висували на з'їзді. Хочу сказати, що ви всі бачили, наскільки прозоро це відбувалось. Ми не ховали ні списки, ми не ховали прізвища людей, яких висували. В той же час ви ж бачите, що досі деякі політичні сили не можуть з'ясувати після з'їздів, які прізвища стоять в їхніх списках. У нас ви були на з'їзді, бачили, як це відбувалося. Документи оформлені, і я сподіваюся, що сьогодні ми передамо їх в ЦВК. І сподіваємося, що провокації щодо представників партії регіонів ЦВК проти об'єднаної опозиції «Батьківщини» не буде. Ніяких змін нема, тому що з'їзд затверджує списки, ані апарат. Тетяна Донець залишається в списку, чи це була креатура Тетяна Донець? Тому що ми так і не зрозуміли. Весь список сформований за рішенням самі партій. Звичайно, що список міг бути кращий. Ми не допрацювали в цьому питанні, тому що у нас нема акторів, спортсменів, письменників, співаків. У нас фахові політики, у нас правники, у нас люди, які працювали в місцевому самоврядуванні, у нас люди, які пройшли горнило випробувань з Януковичем і боротьбі проти нього. У нас ті люди, які покажуть нову якість політики у новій Верховній Раді України. А чим Тетяна Донець, пані Донець заслужила 55-те місце в списку? Ще раз кажу про те, що кожна людина, яка сьогодні є в списку, затверджена всіма партіями, і той, хто сьогодні знаходиться у списку, отримав це місце тільки завдяки своїй персональній роботі, в тому числі і в органах місцевого самоврядування у місті Києві, відповідаючи на ваше питання, і у боротьбі з головою райадміністрації з незаконною приватизацією дитячих садків. Скажіть, будь ласка, ЗМІ повідомляли, що у Юрія Луценка були якісь питання до списку, він казав, що очікував там побачити. Я думаю, що Ірі краще Луценка це задати питання. Запитання ж... конкретно, тому що чи бачила ще, наприклад, що ви можете сказати з приводу цих слів Юрія Віталійовича, і чи бачила Юлія Володимирівна список, що вона сказала з цього? Ви знаєте, що стосується позиції Рультаєча, я думаю, що Ірина Луценко більш об'єктивно зможе надати інформацію. З Юлією Володимирівною, безумовно, ми проводили консультації. Ви знаєте, я зустрічався з нею за тиждень фактично до проведення з'їзду. І там ми узгодили основні принципи формування списків. В той же час вона дала повноваження з'їзду і керівництву партії приймати остаточне рішення щодо списку. Тому що оперативного зв'язку, безумовно, у нас не могло бути, тому що вона знаходиться в ув'язненні. Але ж я хочу сказати, що Юлія Володимирівна очолює наш список, вона дала згоду балотуватись і є першим номером об'єднаної опозиції «Батьківщини». Давайте ще я додам, будь ласка. Питання були до списку не тільки в Луценка. Вони були в Яценюка, в Турчина, в Гриценка, в Криленка, в Соболєва, усіх. І саме ці питання спірно вирішувалися. І частина людей, відверто скажемо, були викинуті з списку, ті, які хотіли. Хотіли пролізти ЄДАПС сюди, ота афера на мільярди, хотіли пролізти люди, які розграбували НАК там, хотіли люди пройти, які не тримали позицію, які перебували там вже в 10 партіях і так далі. Їм було поставлено шлагбаум. Тому цей список за цих умов оптимальний. А чому так низько шкіл донець? Ви требуєте за вступлення? А ви в то вірите? Ви знаєте, зараз, безумовно, вибори вже переходять до тої фази, коли наші опоненти не будуть, скажімо, обмежувати себе в брудних технологіях. Ці брудні технології – це єдине, що вони можуть протиставити об'єднаній опозиції «Батьківщина». Тому буде, безумовно, брехня, буде компрометація, але ж ми впевнені в своїх силах. І незважаючи на весь цей бруд, незважаючи на адмінресурс, незважаючи на будь-які провокації, ми йдемо до перемоги. А блокіровка Слизаренка будете? Ви знаєте, я не знаю, яку газету чи які ЗМІ ви представляєте. І в той же час ми будемо блокуватися в межах об'єднаної опозиції, а також з тими, хто входив до комітету опору диктатури, зокрема партія «Свобода», з якою ми узгодили всі мажоритарні округи. До речі, до вас був регіонал, вони казали, що з ударом у них буде нормальна співпраця, що удар готовий з ними голосувати по якимось позиціям. Як думаєте, з ударом вийде у партії? Чи у вас... Ви знаєте, це треба запитати у партії регіонів, раз вони так дають позицію, значить, у них є якісь підстави. І, мабуть, на це питання повинні відповідати
Удар і його лідери. А вам подобається пройти десятку ударів? Непогано. Ви знаєте, ми відповідаємо за свою десятку, ми відповідаємо за свою двадцятку, за всіх мажоритарних і списочних кандидатів. Пане Гриценко, а вам як? Тому що ви могли б теж бути там. Да? Перша десятка ударів подобається? Уже ж прозвучало. Ми не допрацювали, справді. У нас немає циркачів. Тобто немає тих людей, які там в шоу-бізнесі себе проявили, чи якихось там багатоборства. Нам потрібні люди, які будуть писати закони, які будуть представляти гідні інтереси громадян, і які за цих умов вистоять тиск і спокусу. От з цих міркувань наш список оптимальний. Чи міг бути кращим? Міг. Чи були б задоволені, було питань? Ніколи. Тому ті люди, які йдуть, ми впевнені, що вони працюватимуть гідно і виконують нашу програму. А програма насправді дуже проста. Там свобода і реальні права для громадянина, для підприємця. І там жорсткі рамки, єжові рукавиці для держави. Все, все просто. У Юрія Луценка Іра не дала відповідь. Давайте Іра скаже. Я ще... Уточнення, вопрос, який вже прозвучав. Многі політики близькі. Канал Інтер. Шкіль, Міщенко, Балюра і так далі. Оказались на критичних містах 80-та і далі. Знала ли об этом Юлія Тимошенко? Давала ли она на это согласие? Как известно, Міщенко после этого вышел из фракции. Прокомментируйте. Ви знаєте, питання Міщенка взагалі Юлія не підіймалась. Що стосується списку, я ще раз хочу сказати, основні позиції були узгоджені з Юлією. В той же час, враховуючи, що крім активу блоку Юлії Тимошенко, до списку були включені і представники інших політичних сил, які об'єднались в межах об'єднаної опозиції «Батьківщина», то, безумовно, остаточний список ми отримали просто повноваження його узгоджувати і затверджувати. Юлії Тимошенко достатньо мудрості і відповідальності, щоб розуміти, що не вона визначає список, а лідери семи партій, які несуть спільну відповідальність за це. Разом з нею. Разом з нею, як першою людиною у списку. Якщо можна було це питання, все ж таки він в списку. Це формальність, це просто як акт якийсь, чи це серйозна надія, що він буде депутатом наступного парламенту? Я думаю, що це не просто формальність, я думаю, що це той кулак, п'ятірка визначена об'єднаною позицією, в яку законно і, я думаю, справедливо включений мій чоловік, який жодного дня, жодним своїм вчинком не дав жодній людині в цій країні сумніватися в своїх цілях, в своїх можливостях. І я думаю, що Україна за ґратами не закінчується. Він продовжує там своє життя, він спілкується з суспільством, він спілкується із своїми однодумцями, з партійцями. Я є тим провідником, який доносить його ідеї, завдання і пропозиції саме на волю. Я думаю, що це правильне рішення, що це людина, яка замикає кулак, який дасть серйозну боротьбу сьогоднішній антинародній владі. Стосовно списку, я хочу додати стосовно списку. Жодного разу мій чоловік не заявляв про те, що цей список несправедливий. Він сказав, що він є об'єктивно збалансованим, враховуючи те, яка кількість партій входить в цю об'єднану опозицію «Батьківщина». Звичайно, що хотілося б бачити на вищих місцях кожного представника народної самооборони. Але хочу сказати з цього приводу лише одне, і це слова мого чоловіка. Тепер все буде залежати від депутатів, які були в попередніх созивах, буде залежати від кандидатів депутати, які вийдуть до суспільства, будуть представляти програму, з якою ми йдемо на ці вибори, і переконувати суспільство, щоб вона нам дала таку кількість мандатів довіри, яка дозволила провести в парламент не 50, не 60, а 100, 150 і 200 чоловік. Це буде залежати від кожної людини, яка буде приймати участь від об'єднаної опозиції в цій передвиборній гонці. Але все ж таки, наскільки об'єднана опозиція, я не закінчила, наскільки об'єднана опозиція буде переконана в своєму баченні подальшого розвитку цієї держави, а її програма є достатньо серйозною, виваженою, під яку написано 80 законів для того, щоб її реалізувати. Я думаю, що суспільство серйозно оцінить цю команду, яка йде на ці вибори, і віддасть їм більшу кількість голосів. Але все ж таки є судимість. Дозвольте я відповім на це запитання юридичне. Дозвольте, будь ласка. Дякую. Тут треба дати дуже чітку юридичну і зрозумілу відповідь. Абсолютно зрозуміло, що перебування Юлії Тимошенко і очолення Юлії Тимошенко, Юрія Луценка в списку носять також політичний характер. Проте тут є юридичні підстави. Нагадаю вам, що рішення Європейського суду з прав людини визнало переслідування і ув'язнення Юрія Луценка політично мотивованим. Саме тому сьогоднішня влада відмовляється і відтягує касаційний розгляд справи по відношенню до Юлії Тимошенко. Тому що в тому випадку, якщо б ми
отримали рішення Європейського суду з прав людини щодо політично мотивованих звинувачень по відношенню до Тимошенко, це вже є підставою для того, щоб говорити, що і Тимошенко, і Луценко мають право брати участь у виборчій кампанії. Тому це носить як політичний, так і юридичний характер. Ми впевнені в тому, що ми переможемо, ми отримаємо демократичну більшість, ми звільнимо Тимошенко і Луценко, і ми сформуємо нову якість України. І нема людей, які зможуть нам це перешкодити. Це політика, але у 3-й годині буде засідання ЦВК, і вони скажуть, ми повертаємо вам список, він невірно сформований. Немає людей, які зможуть нам перешкодити. І нема таких підстав, щоб повертати нам список. Список відповідає вимогам закону України і Конституції. А ви, як громадянин, хочете, щоб опозиція не брала участь? Чи ви піднімаєте руки до гори і боїтеся, що нас не зареєструють? Не зареєструють, значить їх зсуть. Щоб було просто зрозуміло. Скажіть щодо прізвищ. Тимошенко ще взимку говорила відносно того, щоб Ліна Костенко була в опозиційному списку. Чому її немає? Чи були перемовини? Ну, знаєте, Ліна Костенко відмовляється займатися практичною політикою. Вона залишається моральним авторитетом для України. І, мабуть, саме з цієї позиції її підтримка демократичних сил більш важлива. Дякую. Спасибі. Дякую.